Вітаю! Я студентка першої групи другого курсу факультету стоматології. Я хочу поділитися своїми враженнями з приводу навчання в медичному університеті. Ми вже відчули задоволення від моменту, коли вперше дійшли до нашої першої аудиторії. Тут вас будуть чекати нові враження, суворі, але справедливі викладачі, цікаві предмети, безліч нових друзів, а в когось навіть і друга половинка. Але не варто забувати відповідальність, яку ви на себе берете, коли поступаєте в медичний університет. Якщо ви справді цим захоплюєтесь, готові долати труднощі, то у вас в порядку ментальне здоров'я? Ну, це може бути поки що. То ласкаво вас просимо.